Щиро вітаємо всіх лучан і гостей нашої області з прийдешніми новорічними святами. Бажаємо щиро вам з нагоди свята щасливих років і ясних доріг. Усе, що миле, хай йде до вашої хати, а зле – нехай минає ваш поріг. Хай прибува здоров'я з лугу поля, хай квітне в серці весняна пора. І сповнить пригорщ, нехай щедро доля, багато сипле радості добра. Будьте здоровими, щасливими і читайте багато книжок.